Там є. Христос
Червона стає час, коли тісто в гробах почують голоси на Божого. Іди до тісто, твори добро, воскресіння життя. А тісто чинить зло, воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе. І як сую, так і судую судний праведний. Бо не шукаю моєї волі, а волі отця як ти. Послав мене, а тобі Господи, слава тобі. Люба, ну стоїй вже, не скажи, як буде тебе скажу. Вони мене Люба стоїть, вони не скажу, Люба, як буде тебе скажу. За то, що ти Люба, давай. Постанов треба? Христос воскрес из мертвих, смертью смерть подолав і грім, що права життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертью смерть подолав і тим, що права життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертью смерть подолав і тим, що права життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і сили немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Духами спочили праведників. Душу роботу спаси, упокой, і прийми до блаженного життя. Біля тебе чоловіку любче, та й непорочне діло, що Бога вресі мені породила, молиться за спасіння душі. Thank you.